Ця котельня на вулиці Степовій обслуговує 8 будинків. Нещодавно тут встановили 2 нові котли і зараз завершують монтажні роботи. Тепловики кажуть, обладнання, що стояло тут раніше, прослугувало 13 років і вже не виконувало своїх функцій на 100%. Демонтували старі котли, вийшовши з строю, не пройшовши іспитання, і встановлюємо нові. От вже займаємося обв'язкою, вже встановлено все сьогодні. Повинні закінчити сьогодні обв'язку, опресовка буде вже там за операторами. У концерні розповідають, нове обладнання енергоефективне. З його допомогою покращиться якість надання послуг з опалення та гарячого водопостачання. Крім того, нові котли майже повністю автоматизовані, що дозволяє зменшити участь персоналу в їх обслуговуванні. Для того, щоб ці котли працювали як можна довше, вместе з ними ми встановили автоматическую систему водоподготовки, которая тоже без участия персонала готовит химочищенную воду для работы. Не образуется накипь, не образуются вредные примеси, и котлы прослужат, я надеюсь, очень долго. Термін експлуатації котлів – близько 12 років. Однак у концерні кажуть, нова система водопідготовки допоможе зменшити негативний вплив кисню та інших газів на стан обладнання та продовжить період їхньої роботи. Анастасія Федоренко, Володимир Кіт, телеканал Z.